усіх на відкритті персональної виставки живопису і графіки Софії Шкіль, один рік. Українські діти та молодь, ми бачимо, що надзвичайно талановиті. Вони справжній скарб нашої України. Вони неперевершені, допитливі, старанні, кмітливі, креативні. І хоча лише рік навчається живопису Софія свого викладача Іллі Лашка, але і виставка мала цю назву отримала завдяки по цьому процесу навчання. А вже яких результатів досягла, ми можемо побачити по виставці ці гарні залі і насолодитися експозицією, роботами, які представлені на даній виставці. У Софії за цей період були і раніше, і участь у колективних виставках, участь у конкурсах, і невгамовність, напевно, їй не дає й допитливість спокійно проживати дні. І хоча роботи створені вже протягом року, але по них ми бачимо і етапи її становлення, розвитку, зміни, проби якихось різних підходів, настрій передачі і, звичайно, техніки, манер виконання по її роботі. Ну, я задоволена, що тобі передаю слово. Хотіла подякувати всім, хто прийшов на мою виставку, розділив цей момент, цей величний момент по навчанню Олександра Володимировича. І всім дуже дякую. Ну, все почалось рік назад. Цього вибрали виставка вже тривалий час вже експонується, але вибрали саме ці дати для відкриття. Оскільки рівно рік, академічний рік, астрономічний рік, якраз випадає на 26 січня. Це почалось у нас з того, що це була арт-терапія, щоб трошки її поновити і чимось зайняти. Представлені не всі роботи, це роботи, які пройшли подвійний кастинг, подвійний відбір. Тут присутні як і початкові, з чого ми починали наш рік, менші формати і, в принципі, остання зала у нас максимально габаритні і самі свіжі, самі останні роботи. Ну, зовсім дуже терпляча, дуже працьовита. Бажання її малювати сильніше за мене. Робота її переважає і радує, ну, і мене, і її надійство. Враховуючи, якщо діти після 2-3 годин вже не вийшли, не розтовлені, замучені, то в неї після 4-5 годин тільки друг тих не відкривалося. А ще враховуючи, що інколи в неї була можливість побачити і зрівняти свій рівень і з дітьми, ну, студентами, то вже тут трошки інакше. До цього інший азарт, що вона може показати у своїй бік те, що не здатні зробити або тільки прагнуть зробити студент. Вітаю, радію і хочу з вами поділитися цією радістю. Не дарма ми попрацювали, може когось буде бажання так само працювати, може когось це задійне, може це якось спонукає. Зробити краще, цікавіше. Дякую, гості. Може, ви залишиться. Оці дівчатка багато років тому назад, ми будемо уточнювати, коли так. До мене клас прийшла дуже симпатична, тоненька дівчинка на ім'я Оленка Марчук. Тоді ж Марчук була. І це дитя було, навчалося в двох школах. Але художка намагалася не пропускати, все їй вдавалося. І от вже декілька років назад, ця дівчинка, яка вже виросла, підпала Оленою Шкіль, прийшла, привела до мене оцю працівничку. Це зовсім юна, не зовсім плакала, що до цієї кажуть. Але от такі діти, бої, Олена теж для мене дитя, ну а Софійка тим більше. Це просто, пан Ілля мене зрозуміє, це бальзам на душу родича. Це просто, ну, тіха таких дітей мати. Тому що, яке завдання не поставиш, це виконує. Що не скаже зробити, навіть зауважень не треба якихось особливих давати. А яка фантазія? Софійки, ви познали, яка фантазія у дитині. А тут неймовірно потужний зріст. Я тішуся не менше, ніж я, Володимир, не менше. Тому я вам, дівчатка, бажаю, ну, передусім здоров'я. Тільки здоров'я, тільки вперед. І всього тобі самого-самого найкращого, Софійочка. Тому я тільки золота. Дуже приємно бачити сьогодні таку подію. Дуже вражені роботами, Софійочка.
Ну і теж трошки заглиблюсь в дібрі, хочеться похизуватися, що і Оленка Марчук починала в нашій 9-й школі, починала в мене навчання, потім Надії Іванівни, потім вже вітаємо дітей, це і Настінька, і Софійка, і Тонечка зараз в мене навчається. Да. Ну а якщо далі заглибитись, то наставник Ілля теж мій учень, тому це все надзвичайно приємно. Ну просто враження, кажуть, це настільки дійсно, ну це що може бути краще, коли учні видають такі шедеври. Тому ще раз вітаємо від усіх викладачів нашої школи, художнього відділення, нашої адміністрації. Ось, ну побажати, звісно, що шалених успіхів, успіхи вже шалені. Просто в такому віці творити такі шедеври, що тут дійсно ми, ну це яке вже взяла таку планку. То вже просто зупинятися, як то кажуть, ну будемо чекати нових успіхів, нових досягнень. Творити під мирним небом, звичайно, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі. Вітаємо, від цієї душі вітаємо успіхів, здоров'я, натхнення. Щоб просто, я кажу, щоб тебе просто, знаєш, так ідеями розривало. І ти їх втілювала в таких прекрасних роботах. Вітаємо, вітаємо. Так. Я считаю, что наработка педагогическая, может быть, не хочу себя совсем хвалить, но надо понимать, что в мои прежние времена были, наверное, хорошие, очень сильные педагоги, которые дали систему, которая, ну, сейчас вот вылилась, я считаю, что вот такой вот прекрасный, ну, прекрасную выставку. Есть, получилась определенная система. Илья ей овладел. Я счастлива, что у него есть успехи. Успехи у Софийки, успехи предыдущих есть дети и есть студенты. Так что, София, мы еще не знаем, какой мир ты нам откроешь и что мы будем видеть. Но мы все должны мечтать о том, что она была признанным выдающимся. Так. Це велике щастя, велика радість і велика удача для педагога мати таких видатних учеників, маленьких видатних учеників. Я не знаю, я коли приходжу туди, де вони навчаються, займаються, я просто шаленію від її майстерності, від її працездатності від цієї маленької дівчини. Те, що в тебе вклали і що ти сприйняла, це величезна справа. І дай Бог тобі терпіння, здоров'я і наснаги працювати надалі. Я дякую всім, хто сьогодні знайшов час розділити Софійне свято. Я вітаюся з сьогоднішнім святом, але я так зрозуміла, що тебе кожен день, коли береш папір, що потім у тебе все одно свято, так? У тебе немає одного свята на рік. Кожен день свято, ти сама собі його робиш і сама знаходиш собі. Які тебе теми мають бути, які манери, можливо, родичів, не знаю, сім'ї, викладачів. Але я бажаю тобі, щоб тебе це не згасало і розросталося, і мрії твої збувалися, адже, можливо, географія виставок де збільшується, правда ж? Я бажаю тобі всього доброго, і здоров'я, і фарби, і різних гарних знайомств, і подорожей, і нових виставок. Вітаю тебе свято. Дякую.